Еммануель Макрон готовий скликати зустріч у нормандському форматі. Щойно будуть створені належні політичні умови. Про це він заявив журналістам за підсумками саміту ЄС у Брюсселі. Президент Франції анонсував новий діалог із Володимиром Зеленським уже найближчим часом. Його формат поки що невідомий. Також Макрон підкреслив, Франція має проявити ініціативу у справі встановлення миру.